Засідання відкриває суддя Юрій Дзюбановський. Він повідомляє про зміни у складі адвокатів зі сторони обвинуваченого та рідних загиблого Віталія Гнатишина. Ще один адвокат Володимир Твердохліб відтепер захищатиме підсудного Сергія Терендеха. Павлова Рода представлятиме інтереси сім'ї Гнатишин. Також суддя представив нового прокурора Ірину Єдинак. Вона замінила Андрія Левчука, який брав участь у судових засіданнях від початку розгляду кримінального провадження з листопада 2018 року. Далі суд розглянув клопотання адвоката Володимира Твердохліба. Він просив надати йому можливість ознайомитися з матеріалами справи. Я не мав права раніше знайомитися, чим суд мене допускає до справи. Я пішов в обласну прокуратуру, вони кажуть, ні, йдіть до суду. Клопотання адвоката суд задовольнив. Так, як ми і сподівалися, сторона обвинувачуваних разом із адвокатами будуть максимально придумувати різні ходи, виходи для того, щоб затягнути цей процес. Ми знаємо чітко і хочу наголосити ще раз, що нашу дитину було вбито просто так, ні за що, без будь-яких конфліктів на те, без будь-яких причин. І разом з тим прикривають третю особу, котра була координатором цих двох обвинувачених – Біляшевича і Терендека. Будемо наполягати на те, щоб він таки дав свідчення у суді. Минуле засідання, яке було призначене на 24 червня, не відбулося. На суд не з'явився прокурор Андрій Левчук, який вів справу. У прокуратурі області, куди цього ж дня звернулися за поясненням батьки Віталія Гнатишина, завідувач відділу прийому громадян Юрій Гавіловський розповів, що прокурора призначили на іншу справу. Цю інформацію підтвердив і сам Андрій Левчук. Батьки загиблого вимагали зустрічі з прокурором області В'ячеславом Перчем. Прокурор їх прийняв і пообіцяв, що обвинувачені у вбивстві понесуть покарання. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.